Зараз в Хмельницькій міській раді зі зверненнями та скаргами мешканців працює відділ управління міським господарством. Я вам скажу номер телефончика. Готові записати? 67. Головна спеціалістка відділу управління міським господарством Людмила Джумига приймає звернення та скарги від жителів міста в телефонному режимі. Каже, за день надходить від 100 до 200 дзвінків з різними питаннями. Раніше нам потрібно було, коли звернення до нас надходило, потрібно було передавати, самим телефонувати на всі підприємства, комунальні та інші, контролювати за ходом виконанням робіт, інколи телефонувати по декілька разів. Зараз вони будуть бачити надходження цього звернення. А ми будемо бачити його відпрацювання. Електронна система звернення знаходиться на сайті «Контакт-центр» міста Хмельницького 1580. Для того, щоб зареєструватися, потрібно натиснути «Вхід» у верхньому правому куті, в нижньому правому куті натиснути на «Реєстрацію». Під час реєстрації житель тергромади вводить свої персональні дані – прізвище, ім'я, електронну адресу, пароль та стать. Далі вводиться назва населеного пункту та адреса проживання. В особистому кабінеті натискає «Створити звернення». В навігаційній панелі звернення розташовані теми проблем. Обравши потрібну йому тему, користувач уточнює причину проблеми, де вона виникла та, за потреби, прикріплює фото та надсилає звернення. Про це розповідає на презентації системи хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Тепер, наприклад, якщо людина телефонує в будь-яку умку, та скарга не залишається непоміченою, як це було до сьогодні, і контролюється винятковою умкою, а вона вся зводиться фактично в єдиний наш контакт-центр. І контакт-центр, і я, в тому числі, буду бачити, як ця скарга, власне, вирішується, виконується. Проте, додає, звернення в телефонному режимі збережуться. Працівники вводитимуть їх в електронну систему самостійно. Аналогічний вигляд має чат-бот у Вайбері. Обирається тема проблеми, завантажуються підтеми. Далі вказується адреса. Крім того, за адресою проживання надсилатимуться новини, каже Олександр Симчишин. Якщо ви в ньому реєструєтесь, ви будете отримувати інформацію про проведення ремонтних робіт за тими адресами, на які ви безпосередньо зв'язані. На утримання електронної системи візьмуть 200 тисяч гривень на рік з міського бюджету, каже міський голова. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.